Ось так виглядає довідка, яку потрібно взяти виборцю, який перебуває на самоізоляції. Медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар розповідає, кому саме можуть видати таку довідку та куди звертатися, щоб її отримати. В самоізоляції в нас перебуває три категорії пацієнтів. Перша – це ті, які хворіють на коронавірусну хворобу. Друга категорія – це ті, які є контактними з хворими на коронавірусну хворобу. І це ті особи, які повернулися з інших держав, в яких високий рівень захворювання на коронавірусну хворобу. Потрібно звертатися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар орієнтується, знає, що вони перебувають в самоізоляції. Саме сімейний лікар може видати таку виписку з амбулаторної карти. Наразі в Центрі медико-санітарної допомоги таких виписок виборцям не давали, оскільки ніхто за ними не звертався, каже Надія Боднар. До завтра, 23 жовтня, до 20-ї години, таку виписку потрібно передати до дільниці, в якій мав би голосувати виборець, каже директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. З цією довідкою виборець має звернутися до дільничної виборчої комісії, де йому запропонують зразок заяви для того, щоб він написав її і проголосував за місцем перебування. Цю заяву також можна подати до органу ведення Державного реєстру виборців. В Тернополі він знаходиться на 4-му поверсі приміщення Тернопільської міської ради. Тобто взявши з собою довідку, прийшовши туди і, відповідно, написавши таку заяву. Таку довідку, так, і таку заяву можна передати іншою людиною. Як розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов, до виборців з ковідом мають виїжджати члени дільничної комісії. За його словами, вони мають бути в захисних костюмах. Голова дільничної виборчої комісії, яка буде знаходитися в 29-й школі Тернополя, Олександр Хамуляк, каже, сьогодні отримали три халати, в яких будуть їздити до виборців. Казали, заходити не обов'язково, просто можна в дверях передати людині, а вона, щоб собі там в кімнаті проголосувала, він скриньку кинула бюлетень. За словами голови дільничної виборчої комісії, яка буде в Тернопільській школі номер 6 Василя Михальського, ці халати одноразові. Що відвідували хвору в цьому халаті, цей халат, по ідеї, мав би викидатися. Так, якби ми бачили інструкції, що нам показували. Якщо ж людина з ковідом перебуває в лікарні, то зможе проголосувати безпосередньо в медзакладі на спецдільниці. У Тернополі їх облаштують у лікарні швидкої допомоги та другій і третій лікарнях, де лікують таких хворих. Загалом у цих трьох медзакладах 120 людей з підтвердженим ковідом і 22 з підозрою, розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. Богдана Сарабун, Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.